У найближчі дні на Тернопільщині поступово теплішатиме, обіцяють синоптики, а справжнє тепло прийде у другій половині квітня. Про погоду на Великдень розповіла завідувач сектора Тернопільського центру з гідрометеорології Оксана Софінська. Найближчі дні погодні умови в області в основному будуть обумовлюватися полем підвищеного атмосферного тиску. Тому спостерігатиметься переважно без істотних опадів погода і з наростанням температурних показників, з підвищенням температур повітря. 7-8 квітня ми очікуємо ще достатньо низькі температури повітря, знову ж таки, переважно без істотних опадів. Лише 7 квітня вночі можливі невеликі опади у вигляді мокрого снігу. І температурні показники вночі коливатимуться від 2 морозу до 3 тепла, дні становитимуть від 5 до 10 градусів тепла. В подальшому 9, 10, 11 квітня очікується ще більше наростання тепла. Вже з 9 квітня відбуватиметься підвищення температурних показників до 15, а подекуди навіть 17 градусів тепла в день і від 0 до плюс 5 вночі. Таку погоду обіцяють і на Великдень, можливо, з дощем. На самий Великдень очікується, що через територію області проходитимуть атмосферні фронти, тому відбуватиметься незначне коливання температури повітря і в окремих районах можливі невеличкі дощі. Ось. А так, на фоні високого тиску температурні показники будуть достатньо високими в порівнянні з першими днями квітня. Хоч і з незначними відхиленнями від норми, така погода властива для квітня. Зате березень був аномально теплим, каже Оксана Софінська. Квітень місяць – це той місяць, коли відбувається швидке наростання тепла. І вже ми маємо приклад минулого року, коли в нас на початку квітня спостерігалися від'ємні температурні показники до мінус 4 градусів, а в кінці квітня вже було плюс 28 максимальні температури повітря в день. Тому в квітні місяці, в зв'язку з тим, що відбувається швидке наростання тепла, за рахунок того середня місячна температура повітря, норма середньої місячної температури є досить висока, плюс 8. І тому оце зниження, яке ми спостерігаємо, воно, звичайно, не є типовим для квітня, але воно буває досить часто, оскільки в квітні місяці є така тенденція до зимових явищ погоди, так і до літніх явищ погоди. Тому до Великодня варто тримати напоготові парасольку, а справжнє тепло прийде до нас вже після свят.